Добрий вечір. Сьогодні 10 грудня, вівторок. Зараз час для новин на Суспільному, у студії Ольга Конопальська-Плєхова. Вихованець 69-го чернігівського дитсадка захворів на гепатит А. Діагноз підтверджений лабораторно, дитину госпіталізували. Про це Суспільному сказала начальниця Чернігівського міського управління Держпродспоживслужби Валентина Мехед. З її слів, заразилась дитина від родича, який працює в 7-й школі. Нагадаємо, там у жовтні стався спалах гепатиту А. За даними обласного лабораторного центру, відтоді захворіли 30 дітей та 11 дорослих. Зі слів Валентини Мехед, дитина, яка захворіла протягом останніх 2 тижнів, не відвідувала дитячий садок, захворіла вдома. У дитсадку провели дезінфекцію та ввели обмежувальні заходи. Нині лікарі обстежують інших дітей. Нагадаємо, минулої п'ятниці гепатит А виявили і в чернігівському дитсадку номер 45. За словами завідувачки Ірини Брандт, імовірно, дитина заразилась від старшого брата, який навчається у 7-й школі. Отруєння невстановленою речовиною – така причина смерті 9-річного хлопчика з села Стахорщина. Про це сказав виконувач обов'язків начальника обласного бюро судмедекспертизи Євгеній Смоляр. Яка саме ця речовина мають встановити подальші експертизи? Їх проводитимуть протягом місяця. Хлопчик помер цієї неділі у Новгород-Сіверській центральній районній лікарні. Його та ще 2 його друзів, 12-річного та 14-річного хлопців, привезли туди 8 грудня з ознаками отруєння. Встановлено причину смерті – це отруєння невстановленою речовиною. Ще буде проводитися ряд додаткових експертиз. По закінченню експертизи будуть більш точні дані. Експертиза проводиться протягом 1 місяця з дня його початку, тобто з вчорашнього числа. 2 інших хлопчиків, що отруїлися, вчора вночі привезли з Новгорода-Сіверського до обласної дитячої лікарні. Там вони знаходяться дотепер. Їх перевели з відділення інтенсивної терапії у відділення неврології. Як розказали хлопчики, вони їли корінці, які знайшли на сільській водоймі. Їли діти корінці цикути – це отруйна рослина, смак якої нагадує моркву, сказала Юа Чернігів вчителька біології зі школи, де навчаються хлопці, Валентина Светюха. Вона зробила такий висновок, бо який вигляд має рослина, їй розповів друг хлопчиків – 15-річний Сергій Сухорук, з яким діти гуляли разом в той день. Як пояснив він, рослину хлопці пробували із цікавості. Андрій Подорван та Олександр Савченко – кандидати на посади заступників голови облдержадміністрації. Цю інформацію нам підтвердили вони самі. Андрій Подорван зараз обіймає посаду радника голови облдержадміністрації Андрія Прокопенка. До цього працював начальником прес-служби Чернігівської міської ради, перед тим очолював департамент зв'язків з громадськістю облдержадміністрації. За даними декларації, за 2018 рік, яку він подавав як кандидат на посаду, у спільній власності з родиною Андрій Подорван має квартиру у Чернігові, житловий будинок у Макишині Городнянського району та 2 земельних ділянки – у Макишині та Куличівці Чернігівського району. На банківських рахунках Подорвана майже 900 тисяч гривень, готівкою він має 15 тисяч. Також у липні цього року він придбав квартиру, у вересні – на кредитні гроші, легковий автомобіль Renault New Kadjar 2019 року випуску. Олександр Савченко зараз працює заступником начальника Державної екологічної інспекції в області. За даними декларації, за минулий рік він має квартиру у Чернігові, у нього та його дружини є 4 земельних ділянки – у Вознесенському та Брусилові Чернігівського району, а також у Красному Колядині та Лалаєвського. У Вознесенському вони разом із дружиною мають дачний будинок та гараж. Також дружина Савченка має автомобіль Kia Rio 2012 року випуску. І Андрій Подорван і Олександр Савченко подання на посади заступників голови облдержадміністрації поки що не коментують. Обидва пояснили, що хочуть дочекатися, поки їх призначать. Також ми намагаємось отримати коментар Андрія Прокопенка. Гречку, цукор, макарони – такі продукти сьогодні у Чернігові пенсіонерам купували волонтери. У місті провели акцію під назвою «Let's help бабуся». Продукти купили 12 пенсіонерам, кожному на суму від 200 до 300 гривень. Про це сказав волонтер благодійного фонду «Let's help» Юрій Конопля. Як все було, бачила Ольга Онищенко.
Пенсіонерка Любов Заїка в супермаркеті обирає банани, мандарини та виноград. За них заплатять волонтери акції «Let's help бабуся». Я 48 років пропрацювала в державній установі, у мене пенсія 2500. І нещодавно мені зробили працю. Це дуже гарно, що до нового року ми можемо отримати таку допомогу, тому що я собі так купити не можу. Свій кошик показує 79-річний Іван Мойсейович. Макарони, ковбаса делікатесна, свинина, тушенка. Ну, думаю, що це добре. Хоч трошки думають про людей. Треба, щоб і влада трохи думала, не тільки ті волонтери. Вже на касі волонтери платять за продукти пенсіонерів. На одну людину витратять від 200 до 300 гривень, каже волонтер благодійного фонду «Let's Help» Юрій Конопля. От, пожалуйста, мандарінки. Ну, треба салат зробити, це ж наша українська такої. Хлібушек, так, рибка. А тут, пожалуйста, гречка, сахар і треба ж на холодне щось. Все, курочка. Видите, все надо до столу, чудесная, побольше таких було. Ой. Акція «Let's Help бабуся» запропонувала нам з Києва. Цю акцію ми вже проводимо втретє в Чернігові. Спочатку було один магазин, другий раз два магазини, цього разу ну також два магазини, але більше фінансування. Нам виділили 4 тисячі на Чернігів. У нас сьогодні 8 людей. Реагують по-різному, якщо чесно. Дехто боїться, зразу біжить, дехто думає, що ми якісь шахраї, а дехто навпаки радіє, що проводять такі акції. Таку акцію провели в двох магазинах Чернігова. На кожен магазин виділили по 2000 гривень. Гроші у волонтерів закінчилися за 40 хвилин. Загалом, каже Юрій Конопля, продукти купили 12 пенсіонерам. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Команда ЮА «Суспільне мовлення» продовжує всеукраїнський медіапроект «Звіти наживо». Сьогодні директор комунального підприємства «Чернігівводоканал» Сергій Малявко протягом 52 хвилин звітуватиме про роботу компанії. Під час прямого ефіру можна буде поставити запитання за телефоном 046-2-67-87-33. Дивіться наживо сьогодні о 19:20. Перед тим буде підсумковий випуск новин. Дізнавайтесь про новини на Суспільному.